Вітаю, друзі, ви на ютуб-каналі Політека. Мене звати Євгенія Кутнова. Залишайте вподобайки під цим відео, залишайте свої коментарі. Для нас це дуже важливо, адже ми працюємо для вас. Мій співрозмовник сьогодні – український військовий, народний депутат 8-го скликання Андрій Тетерук. Пане Андрію, я вас вітаю. Давайте розпочнемо з того, що в Американському інституті ведення війни пишуть, що ситуація на Донбасі загострилася, росіяни наступають там із подвійною силою і атакують, зокрема намагаються взяти у кільце наші збройні сили в районі Вугледару. Що вам відомо з цього приводу, яка ситуація наразі там і чого нам намагаються добитися росіяни там? Ну, щоб вважати ситуацію такою, що загострюється, треба, щоб вона була більш спокійною, але, скажімо так, на сході нашої країни завжди велись, особливо останнім часом, запеклі бої, і тому ми можемо говорити лише про дещо іншу інтенсивність, але те, що ворог намагається зосереджувати свої вогневі засоби для досягнення поставленої перед собою мети захоплення тих українських міст, які контролюються українською владою, ну це безумовно серйозний виклик для України. Але він посилюється ще не тільки діяльністю Збройних сил Російської Федерації, але й певними амбіціями, які вирують в російському політичному просторі. Я маю на увазі, що основні удари на Сході формуються не тільки російським генералітетом, але й зацікавленими гравцями, такими як Пригожин, тому що він своїм ПВК Вагнера так само формує вогневі, скажімо, удари з використанням не тільки наземних, але й повітряних засобів, які в нього так само є, і літаки, і гелікоптери. Уявіть собі рівень корумпованості російської влади, яка дозволяє приватним компаніям мати все найсучасніше озброєння від бронетехніки, закінчуючи гелікоптерами і авіацією. Сподіваюся, що у Пригожина немає ядерної бомби, що цілком можливо, враховуючи ступінь його впливу на Путіна і на прийняття рішень всередині держави. Тобто, якщо ми підведемо підсумок, то дійсно для них є в певному сенсі амбітними питаннями продемонструвати певну конкурентну спроможність таких приватних військових компаній. Саме тому вони є кістяком формування оцих лобових ударів, які достатньо успішно відбуваються українськими збройними силами. Тобто, я думаю, що ця загроза, вона насправді не стала для нас новою, змінився просто інтенсивність і масштаб цієї загрози, тому що ми тепер бачимо, що бойові дії з лютого 2022 року, вони перейшли зі Сходу на майже північ, південь і схід розширились, тобто ми маємо більшу лінію фронту, більшу варіацію нанесення ударів по об'єктам України. І тому загроза насправді для нас продовжує залишатись бути дуже високою, інтенсивною, і нам треба дуже бути пильними, щоб, не дай Боже, не дати ворогу почати розвивати успіх. Я вважаю, що після останніх подій, починаючи там з червня-липня, коли Україна перехопила остаточну ініціативу і нав'язує свій порядок денний, що відбувається на фронті, нам потрібно не знижувати такий темп, таке положення дій і розвивати успіх за нашим сценарієм і в жодному разі не дозволити оцім військовим, скажімо, і приватним найманцям Кремля переломити хід війни на свою користь. Відомо, що на Бахмут ЧВК Вагнер кинув туди дуже великі сили, так? Ну, я спілкувалася з іншими військовими експертами, вони говорять про те, що вагнерівці вже втрачають свою якість. От ви погоджуєтесь з цим чи ні? Тому що ті, що йшли в першу чергу, так, ті були більше підготовлені, а тих, яких кидають от зараз, і, власне, нових оцих мобілізованих, ну, це якби як пушечне м'ясо. Я би насамперед розцінював діяльність ПВК «Вагнер» виключно на початку, дійсно, з професійної точки зору. Зараз це навіть не військові, це звичайні найманці, які за гроші йдуть виконувати
воєнні злочини. І ба більше, Пригожин, абсолютно не ховаючись, набирає особовий склад своєї приватної військової компанії зміст позбавлення волі, вербуючи якраз вбивць, гвалтівників, всіх тих, хто засуджений російським законодавством до найвищих термінів ув'язнення. Тобто говорити про високу якість як військовослужбовців, ну, цього контингенту точно не варто, тому що це найманці з усіма наслідками використання їх на території театру бойових дій. Да, вони можуть в певному сенсі бути небезпечними, тому що вони ну аж ніяк не стримуються питаннями законодавства, там як внутрішнього російського або міжнародного. Ну і російська армія взагалі якось поводить і демонструє себе саме в цій війні проти України, що їм чхати взагалі на дотримання будь-яких норм. Але саме контингент Вагнера, він сумно відомий тим, що вони не тільки всіляко ігнорують міжнародне законодавство, вони відверто знущаються над тими, кого вони захоплюють в полон. І чисельні відео в мережі доводять, що це просто, я би не хотів навіть ображати тварин, називаючи їх звірячими, ті катування, які вони собі дозволяють. Але це свідчить про глибокий рівень моральної деградації всіх тих, кого Пригожин вербує до своїх лав. Але, на мій погляд, все це в короткостроковій перспективі, можливо, їм і приносить якийсь ефект, насамперед пропагандистський, що вони здатні виконувати завдання найбільшої складності. Насамперед, весь цей рівень, він руйнує і Російську Федерацію, бо суспільство, бачучи те, що відбувається, воно так само піддається моральній деградації разом з ПВК Вагнера. Тому скільки б вони не завербували таких росіян в ці приватні компанії, вони не досягнуть головної мети. Вони не зможуть якісно переважити українські збройні сили, вони не здатні будуть переломити хід війни на бодай якому театрі бойових дій, на сході, на півдні, або навіть якщо спробують нападати знову з території Білорусі з півночі. Все це не дасть їм жодної переваги. Це питання просто часу, коли вони будуть або знищені, або потраплять в полон і будуть відповідати перед українським законодавством за всі ті злочини, які вони встигли скоїти за час цієї війни. А чи здаються вони в полон? Ну, можна говорити про якісь масові, знаєте, випадки? ПВК Вагнера, я не думаю, що вони мають якісь сумніви щодо того, як до них будуть ставитись в українських судах або українські військові. Я не можу зараз, напевне, сказати, що в мене є дані, що хтось саме з ПВК Вагнера здається в полон. Знаю, що дуже багато російських мобілізованих, ті, які, по-перше, не мають відповідної фахової підготовки, дуже швидко деморалізуються від цього того, що вони бачать, і вони дійсно не здатні в силу своїх морально-психологічних якостей продовжувати бойові дії, і вони шукають можливості для того, щоб здатись в полон. Або під час бойової сутички, або спеціально виходять на українських військових і домовляються про їх умови здачі в полон. Це правильна лінія поведінки, бо бодай в такому випадку вони збережуть свої нікчемні життя. Решта, ті, хто тримають в руках зброю, ну вони врешті-решт будуть знищені, тому що величезна кількість факторів впливає на те, що Україна продовжує посилюватись, а Російська Федерація, окрім Ірану, не посилюється анічим. Так що я думаю, що позитивний баланс буде на нашу користь, і ми будемо дедалі наносити влучніші і якісніші вогневі ураження, в тому числі по зосередженню цих приватних компаній вагнерівців, і знешкоджувати їх ще до скоєння нових злочинів, на які вони готуються. Андрію, але Бахмут
намагаються окупанти так взяти вже декілька місяців. Нічого в них там не вдається, так наші Збройні Сили тримають оборону. Чому так важливий Бахмут для окупантів, так? І чим може загрожувати, там, не дай Боже, втрата Бахмута для наших військових? Оцінка ситуації навколо Бахмуту цікава тим, що окрім тактичної переваги контролю за цією місцевістю, тут накладається саме ідеологічне. Оце протистояння, яке відбувається між баштами Кремля, там, де Пригожин хоче довести, що він якраз спроможний показати Путіну результат там, де не спроможні війська під керуванням Шойгу. І оця абсолютно жорстока така хвиля за хвилею найманців з усіма видами озброєння, які намагаються вибити українських військових, вона якраз і свідчить про багатовекторність у цих атак, тому що вони, окрім тактичної переваги, хочуть довести свою спроможність виконувати ті завдання, які не можуть зробити російські військові. Це посилює розкол в єдності військового і політичного керівництва. І хоча вони вважають, що вони якраз мають єдину правильну точку зору, на мою думку, всі ці протистояння, вони погіршують саму систему управління в російській оцій військовій машині. І врешті-решт, колись настане такий момент, коли неспроможність їх до консолідованого ведення бойових дій призведе до їхньої поразки. І я би дуже хотів, щоб це сталося якнайшвидше, щоб ми вийшли переможцями і зайнялись другою частиною неймовірно важливої роботи – це притягнення до відповідальності всіх винних у цій, скажімо, неоголошеній війні Російської Федерації проти України. Це так само потужний фактор стримування. Так само, як підготовка превентивна до війни, щоб вона не почалась через нашу готовність до неї. Ну, це окремий варіант, знаєте, підготовки, то ліквідація цих військових злочинців в той або інший спосіб, вона так само є запобіжником від того, щоб дехто не вважав, що ну раз ми цього разу програли, зараз ми підготуємось і вдаримо ще сильніше. От щоб цього ще сильніше не було, я думаю, що важливим елементом після перемоги буде обов'язкова консолідація всього світового товариства для того, щоб притягнути до відповідальності вищих політичних і військових начальників за всі скоєні злочини на території України, але й, до речі, на територіях і інших держав, де ПВК Вагнера так само сумно звісні і відомі своєю оцею жорстокістю і брутальним поводженням в зоні бойових дій. Давайте тепер перейдемо до ситуації в Херсоні, тому що окупаційна влада Херсону повідомляє про те, що мешканців Каховського району хочуть евакуювати з 6 листопада. Знаємо, що напередодні окупаційна влада і сама евакуювалася з Херсонської області. На вашу думку, коли ми зможемо звільнити Херсон, тому що Буданов говорив про плани до кінця цього місяця? Ну, очевидно, що очільник української розвідки видав інформацію з якоюсь метою перевірити фідбек, очевидно, що у ворога, тому що підстав для того, щоб вважати, що от за найкоротші терміни ми візьмемо Херсон, ну, практично їх не було. Всі ці успішні воєнні операції, це ретельно підготовлені були військові кампанії, які проводились і нахрапом оцей величезний масив особового складу і техніки, який Росія накопичила на південному напрямку, не візьмеш. Тому що характерна особливість місцевості на південному напрямку така, що тут дуже багато відкритих просторів і дуже мало місць, де можна сховати величезні там об'єми живої сили і техніки. Тобто, бодай яка військова операція, вона може бути виявлена і уражена вогнем. Тому такі операції, по-перше, дуже ретельно потрібно готувати, а по-друге, розуміти реальне розташування військ.
І зараз, підводячи підсумок, що може бути? Ну, ворог насправді накопичив достатньо багато живої сили і техніки. По-друге, він проводить постійне фортифікаційне укріплення, очевидно, намагаючись входити в зимовий період з намаганням утримати ці території і не дозволити українським військам розвивати успішні наступальні чи контрнаступальні якісь операції. Очевидно, що вони будуть з усіх сил утримувати цю територію, тому що для них втрата суходолу до півострова Крим буде, ну, знову ударом по амбіціям, по політичним, скажімо так, перевагам, які вони перед собою ставлять, утримуючи ці українські території. І тому про швидкий якийсь наступ на Херсон я би не говорив. Якщо ми будемо достатньо успішні і все буде за тим планом, який розробляється нашим головнокомандувачем Валерієм Залужним, то ми бачимо, що вони успішно уникають лобових атак, які використовує Російська Федерація, а натомість використовують саме мистецтво війни, проводячи обхідні маневри і заводячи наші ударні підрозділи з флангів там, де ворог нас найменше чекає. Ми б'ємо в ті місця, які найменш захищені. І це якраз створює такі панічні настрої, які примушують російських військових залишати позиції і тікати. Ось така, скажімо, війна на південному напрямку зможе призвести до оточення певних підрозділів і руйнування їхньої ешелонованої оборони. Але це точно не, скажімо, питання найближчих тижнів, там, хто там, як, знаєте, у нас люблять обіцяти виграти війну за 2 тижні, але чомусь ці експерти сидять десь в бункерах в Києві, але точно не на передовій. Якщо б вони казали це з передової, тоді я би більше довіряв думці таких експертів. Тому побачимо. Ситуація продовжує залишатись напруженою, тим паче, що ворог майже щоденно обстріляє і Миколаїв, і особливо по лінії фронту наносить вогневі ураження, що так само робить у відповідь українські збройні сили. Так що у нас тут ситуація достатньо напружена, і вона може змінитись. Ну, побачимо. Чи залишається вірогідність того, що росіяни зможуть таки підірвати дамбу Каховської ГЕС? Ну, раз вона замінована, вірогідність вища від нуля, і її треба враховувати. Безумовно, поразка на південному напрямку для Російської Федерації буде дуже болючою. І вона точно не посоромиться зробити боляче і Україні у відповідь. Ми пам'ятаємо, що свого часу Червона армія підривала плотини Дніпровської ГЕС, що призводило до втрати, величезної втрати і населення, і створення екологічної катастрофи. Я не бачу зараз запобіжників, особливо серед морально-етичної площини, які би завадили росіянам здійснити підрив цієї дамби. Але на це насамперед будуть впливати ті фактори положення на лінії фронту, які змусять їх приймати такі дуже болючі для себе рішення. Тому що якщо вони хочуть контролювати цю територію, як вони готуються, то немає сенсу самим собі наносити шкоду, бо в такому разі і російські війська будуть мати серйозні проблеми. Але якщо вони захочуть просто створювати тут територію випаленої землі, тоді я думаю, що ситуація може бути дуже-дуже серйозна. Цього ніяк не можна допускати, тому що ліквідація наслідків категорії такого масштабу може бути пролонгована на десятиріччя, і вона може просто дуже серйозно зашкодити екосистемі цілого регіону. Тому треба зробити все можливе, щоб підриву саме цієї дамби не відбулось. Я думаю, що і наша українська розвідка вивчає ретельно можливості запобігти цьому моменту, але і також залишається і рішення
стратегічно-політичного рівня, де і від наших західних партнерів так само залежить багато, щоб після нашої перемоги ми тут не залишились в якійсь випаленій пустелі, нежиттєдатній території. Тому тут багато факторів можуть впливати на те, чи приймуть росіяни рішення взірвати. Воно, я ще раз кажу, вище від нуля, тому його треба враховувати обов'язково, ігнорувати – це неприпустима розкіш. Іран продовжує зброювати Росію, хоче відправляти і балістичні ракети. Також повідомляється про те, що ще більше дасть цих безпілотників, оцих шахедів, які б'ють по критичній інфраструктурі. Вже зрозуміло про те, що це така тактика, вона продовжуватиметься. Але в мене питання до вас, який сенс, про що думає Путін, б'ючи по критичній інфраструктурі, тому що, дивіться, на настрої в тилу це ніяк не впливає. На настрої Збройних сил це також ніяк не впливає. Тобто Україна ще більше єднається, і я так розумію, що наші військові ще більше хочуть якнайскоріше так перемогти Путіна. Тобто який сенс ось цих ось ударів по критичній інфраструктурі? Сенс є один і єдиний – зламати волю українців до системного опору російській агресії. Він, цей сенс, нікуди не зникає. І саме головне, що Путін його не ховає. Він якраз і користуючись цим сенсом нанесення найболючіших ударів по цивільній інфраструктурі, використовує тактику тероризму, тиску, політичного тиску на вище політичне керівництво України через цивільних, найменш захищених громадян нашої держави, щоб ми почали примушувати українське керівництво почати з ним перемовини. А перемовини, власне, мають полягати в площині обговорення ситуації, як і в який спосіб Україна капітулює перед Російською Федерацією. Тому для Путіна насправді сенс є. Путін продовжує вірити, що він здатен вирішити українське питання, як він каже, саме в силовий спосіб. Бо інакшого він не може підготувати. Він не є політиком, який би намагався довести переваги свого політичного устрою, свого курсу розвитку держави, заохочуючи інших приєднуватись в блок держав, які хочуть бути союзниками, достатньо успішного, скажімо, там розвитку Російської Федерації. Ні, він абсолютно схиблений на минулому КДБшник, який мислить категоріями спецоперацій. І нанесення отаких ударів за допомогою дронів камікадзе якраз є спецоперацією по деморалізації українського населення. І хоча ми поки що тримаємось, дійсно, я сам спостерігаю за тим, як мешканці мого будинку, в якому я проживаю, ОСББ, вони так само потерпають від відключень світла, вони потерпають від відключень води. І коли ми говоримо, що будинок електрифікований при відсутності світла, то пропадає майже всі ознаки цивілізації. Ти живеш знову в будинку, який просто непридатний для проживання. І вони, розуміючи небезпеки, да, їм важко, вони адаптуються. Але насправді треба було не 8 років гаяти, щоб розуміти, що Путін буде використовувати всі наявні для нього засоби, а готуватись раніше, тоді б, можливо, для нас були менші втрати, менші наслідки, і ми були більш готові до несприятливих ситуацій, які, безумовно, Російська Федерація застосовувала для того, щоб поламати волю українців. Але він насамперед допускає прикру помилку, починаючи з лютого 2014 року, коли розпочав бойові дії проти України. Він не враховує здатність українців гуртуватись під час найгірших випробувань. І там, де він на майданах вважав, що це якийсь вплив з боку Заходу, так якщо Захід може так легко впливати на українців, то візьми ти повпливай ідеологію. Він, бачите, не здатен ідеологію нас заохотити, на свою думку. Він хоче нас поламати саме силовий спосіб. Але українці на такі виклики об'єднуються, гуртуються і готові пройти ці випробування достатньо мужньо, солідарно, допомагаючи один одному.
просто рівень нашої готовності, я би так сказав, знаєте, іноді далекий від бажаного. І тому наслідки для нас є більш серйозними, ніж ми би могли їх превентивно запобігти. Тому для мене дуже важливим залишається питання серйозного ставлення до сектору безпеки не тільки з боку вищого воєнного чи політичного керівництва, а належного усвідомлення з боку всіх громадян України, що ми маємо розуміти, в яких умовах ми живемо, і серйозно ставитись до парад, готуватись до таких загроз. Бо коли, знаєте, я свого часу до лютого 22-го року майже щоденно пояснював, що Путін обов'язково нападе, він не може не напасти, бо він тиран, який не може бути слабким, і тот же, він не здатен нас просто лякати, він обов'язково використає зброю. Дуже багато людей казало, що там я панікер і просто нагнітаю ситуацію. Тепер ми розуміємо, що все сталося саме так, тому що інакше статися не могло. І я от думаю, що це дає нам можливість вивчити наш досвід і використовувати його в майбутньому, щоб в жодному разі вже не бути слабкими в момент виникнення небезпеки. І ми обов'язково переможемо і цей тиск Путіна, і його дрони камікадзе, тому що нам не тільки є рішучість продовжувати боротьбу, у нас є безцінна поки що допомога Заходу, яка дозволяє нам сучасною зброєю знищувати всі ці дрони. Загроза є дуже серйозною, і іранських балістичних ракет малого радіусу дії, але малий радіус – це до 2000 кілометрів, так що це майже накривається вся територія України. І тут так знову ж таки, Україна самотужки не подужує нівелювання цієї загрози. Я думаю, що тут і наші західні союзники мають докласти серйозних зусиль, щоб Росія не могла використати ці домовленості з Іраном, і постачання зброї не стало для неї додатковим козирем тиску на українське суспільство. Перед нами ще насправді дуже багато викликів, і нам потрібно бути готовими пройти ці випробування достойно, гідно, і потім святкувати нашу перемогу. Будемо сподіватися, Андрій, але дивіться, говорять також воєнні експерти про те, що одна із цілей – це спричинити потік біженців на Захід, власне, і тоді, можливо, Захід буде менше постачати нам зброї, це якось одна із цілей, так, Путіна, як говорять. От як ви вважаєте, чи вплине це на підтримку Заходу України, чи ні? Якщо, наприклад, потік біженців знову таки поїдуть всі в Європу. Ну, всі в Європу не поїдуться. Ну, не всі. По-друге, дуже багато українців дійсно залишили домівки, частина яких знищена, частина через питання безпеки, і частина просто виїхала для того, щоб врятувати дітей насамперед. Я знаю, що дуже багато вже поповертались і розуміють, що їх життя належить Україні, і жити в приймах – це ще й те випробування. Це один варіант. Другий варіант, що Путін дійсно використовує потік біженців як спроба тиску на політиків Європи, змусити їх змінити консолідовану підтримку нашої держави. Але насамперед тут питання не прагматичного, меркантильного якогось балансування, вигідно чи невигідно підтримувати Україну. На мій погляд, агресія Путіна неспростовно довела, що боротьба йде не за матеріальні ресурси, хоча дуже багато вважають, що це торгівельні війни за розподіл енергоресурсів в цьому світі. Насамперед, ми бачимо, що важливою елементом і складовою є ціннісна. І якраз Захід розуміє, що Путін б'є по системі цінностей, яка об'єднує Україну з цивілізованим світом. І якраз ця система цінностей не дозволить припинити допомогу Україні і залишити її віч-навіч з таким небезпечним сусідом, яким є Російська Федерація. Ба більше, європейські лідери майже одноголосно
і консолідовано, публічно заявили, що будуть підтримувати Україну до нашої остаточної перемоги, тобто до відновлення нашого українського суверенітету і територіальної цілісності. І в жодному разі не визнають приєднання українських територій до Російської Федерації. А отже, допомога Україні буде продовжуватись, навіть якщо буде важко і країнам Європи, бо вони розуміють, що якщо вони перестануть сьогодні допомагати Україні, завтра ніхто не буде допомагати їм, бо це буде ланцюговий ефект. Путін не зупиниться, хоча для нього є неймовірно важливим фактор захоплення України. Він точно не зупиниться, тому що він зрозуміє, що він врешті-решт поламав оцей консолідований спротив Заходу і довів насамперед своєму зазубованому електорату, що його ідея є правильною, що Захід можна зламати. І те, що він його зламав, це тільки буде лише мотивуючим фактором підняття і ставання Росії з колін, що от бачите, ми їх нарешті поламали укрів, поламаємо тепер наглих поляків, там країни Балтії і всіх-всіх інших, бо для них не буде межі. Путін сам казав, що імперія не закінчується ніде, вона не має кордонів. І він якраз як імператор, який хоче повертати землі або завойовувати нові, буде або зупинений там, де йому буде чинити спротив, або тоді він буде сіяти хаос смерті по всій території, де зможе заходити російська техніка і російські солдати. Цього не можна допустити аж ніяк. Це все насправді розуміють західні лідери, і тому вони точно будуть, можливо, варіювати допомогу, але точно не залишить Україну знову ж самотньою з тим неймовірно жахливим викликом, який ми маємо в 21-му сторіччі. Перший заступник Комітету Ради з питань нацбезпеки, колишній командувач АТО генерал Михайло Забродський, аналізував стратегічні плани росіян на наступний рік. І один із варіантів, який він розглядає, це створення двох потужних ударних угрупувань на Запорізькому та Сумському напрямках. Їх мета – розрізати Україну на дві частини. І кінцевою стратегічною метою може бути взяття ЗСУ у кільце на лівому березі Дніпра. От як ви вважаєте, чи можливий такий сценарій і у разі його реалізації, як нам протидіяти? Сценаріїв може бути підготовлена величезна кількість. І насправді, знову ж таки, Путін як людина, яка міркує категоріями спецоперації, завжди готує варіант А, варіант Б і варіант С на відхід, або якщо б не спрацювали перші варіанти. Можна готувати будь-що. Вони готували захоплення Києва за 3 дні, захоплення України і створення Новоросії в 2014 році. Всі ці плани розбиваються насамперед по рішучість українців все ж таки захищати свою землю. Це перше. По-друге, вони не можуть створити належної логістично-матеріальної бази для того, щоб сформувати потужні ударні угрупування і здійснити наступальні якісь ударні операції і після того утримати ці території. Тому що, як ми бачимо, на південному напрямку за допомогою високоточної зброї хаймерсів або далекобійної артилерії ми просто зруйнували спроможність російських збройних сил формувати резерви, підтягувати їх і забезпечувати діяльність передових підрозділів, штурмових підрозділів Російської Федерації. Без належного накопичення ось цих логістичних баз і центрів вони не здатні просто на масовані вогневі удари, не здатні на ешелоновану атаку, просування, підтягування логістичних якихось резервів, що вони насправді почали демонструвати на сході країни, коли зробили висновки, ну, після лютого, березня і квітня. Вони в травні вже почали абсолютно по-інакшому використовувати військове, скажімо, мистецтво, так як воно, як книжка пише. Але знову ж таки, руйнація оцих баз по периметру тилу нашими українськими збройними силами, вони повністю новілювали спроможність російських збройних сил
виконувати повномасштабні такі операції. І тому для того, щоб виконати такі наступальні операції, вони мають мати насамперед навчений для цього особовий склад. Якщо вони тільки набрали мобілізованих, які взагалі не пройшли курс відповідної підготовки, наступальна операція – це рівень підготовки, який насправді вивчається після базової одиночної підготовки, злагодження підрозділів на рівні взводу, роти, батальйон, полк. Після того те саме починаються оборонювальні дії, а після цього наступальні. Як і в який спосіб Росія збирається провести оці розрізнені, побиті, пошматовані батальйонно-тактичні групи до рівня ударних угрупувань армії, я не бачу. Це практично зараз неможливо. Це може залишитись просто цікавими планами, які неможливо реалізувати через неспроможність російської армії мати ударні армії, які призначені для проведення такого рівня операції. Тому, скоріше за все, ми будемо бачити повільне знищення отих мобілізованих підрозділів, на швидкоруч мобілізованих підрозділів, які вони зараз ставлять в першу лінію, і потім деморалізація і деградація російських збройних сил до рівня, коли вони будуть взагалі не здатні навіть утримувати захоплені території. Кількість, я ще раз говорю, в даному випадку не буде грати жодної ролі, тому що кількість ніколи не може бути кращою за якість, особливо в умовах високотехнологічної зброї, яка потребує саме професійного відношення, саме професійного використання, а саме головне глобального розуміння ситуації, що відбувається на лінії фронту. Ми бачимо зараз абсолютно серйозний рівень, починаючи від космічної розвідки, розвідки, яку ми проводимо на полі бою, розвідкою і обмін даними, які нас постачають нам наші західні партнери, а саме головне те високоефективне озброєння, яке українці використовують, розуміючи реальне положення справ. І ми насправді своїм ставленням кардинально взагалі зараз переписуємо саму доктрину того, якими можуть бути сучасні війни, що викликає, ну, насправді щире захоплення наших західних партнерів і бажання допомагати і знову українцям, які благодарно і благодатно використовують цю західну допомогу. Тому я не бачу перспектив для Російської Федерації сформувати ось такі ударні операції і знову ж там перерізати Україну там з півночі на південь, сходу на захід або в будь-який інший спосіб. Не вийде, м'яко кажучи. Також хочу поговорити з вами про ситуацію стосовно українського зерна. Відомо, що кораблі відпливають, проте чи не вважаєте ви, що Путін програв зернову війну, і чи не означає це, що він може піти на конфронтацію з Туреччиною і, можливо, битиме по кораблям? Ну, по-перше, кораблі не українські, а під турецьким флагом, прапором, тобто це турецькі кораблі вивозять українське зерно, українське збіжжя. І Путін в жодному разі не дозволить собі йти на конфронтацію з Ердоганом. По-перше, Ердоган – лідер країни, дуже потужний в військовому плані, яка є блоком НАТО. Тобто напад на корабель під прапором Туреччини – це напад на країну блоку НАТО, що автоматично застосовує п'яту поправку. Напад на одну країну, напад на весь блок НАТО. Путін, ну, при всьому його бахвальстві і бажанні і констатації факту, що він вже воює з країнами НАТО, насправді не настільки самогубець. Він жорстока людина, цинічна людина, але він при всіх цих якостях надзвичайно хоче зберегти свою владу, своє нікчемне життя. Тому це було б навіть не пострілом ногу, а це було б просто самогубством. Тобто він точно не буде нападати на ці кораблі, щонайменше він відкрито не буде нападати на ці кораблі. Це перше. По-друге, він безумовно не зможе зараз ефективно довести якусь конфронтацію, вийшовши з цієї угоди. Він просто вийшов і вийшло всьому світові, що ми
дуже добре можемо продовжувати виконання взятих на себе зобов'язань перед Туреччиною і Організацією Об'єднаних Націй, а Путін своїм виходом довів, що він лише є ображеною стороною. От і все. Він не буде нападати, знову ж таки, тому що Туреччина для нього є важливим партнером. При всьому цьому складному геополітичному позиціонуванні інтересів кожної країни, він має мати ринки збуту своєї продукції, або бодай не зруйнувати всі ті амбітні плани, які Росія вибудовувала на Близькому Сході. Тому точно ні. Точно він не піде на військову конфронтацію через зернову угоду. І я думаю, що, скоріше за все, те, що Ердоган зараз намагається знову посадити Путіна і Зеленського за стіл перемовин, він не настільки, скажімо, легковірний, легковажний політик, він дійсно політик з великим досвідом, Ердоган. І якщо він здійснює такі кроки, значить, очевидно, він прораховує їх як потенційно можливі. Він би не робив зараз, посилюючи своє положення на Близькому Сході, речей, які би призвели до поразки. І він в жодному разі не дозволить будь-кому призвести проекти, якими він опікується, до поразки. Тому я думаю, що ми в особі Туреччини маємо надійного союзника, тим паче. Давайте ще не забувати, що якщо, не дай Боже, Російська Федерація нападе на, бодай, якийсь цивільний, нагадую, не військовий, а цивільний корабель, який вивозить цивільне вантаж, це автоматично просто блокує протоку, босфорську протоку для всіх російських, як військових, так і цивільних кораблів. Для Росії це катастрофа. Я взагалі вважаю, що Україна недостатньо робить на рівні міжнародного морського права, щоб притягнути Російську Федерацію за напади саме по цивільній інфраструктурі морських портів. Бо зупинення обслуговування російських цивільних суден настільки боляче вдарить по російській економіці, що ефект руйнування оцієї деградуючої країни, як Росія, просто пришвидшиться в рази, просто в десятки разів. І я думаю, що навіть якщо Путін би напав на, бодай, якийсь цивільний корабль, це просто був би нам шикарний шанс використати оцю опцію, просто заблокувати доступ російських цивільних насамперед суден для обслуговування в усіх портах світу. Саме через порушення норм морського права. Воно набагато є старшим за інші міжнародні правила, які Путін намагається ігнорувати. Але саме ті морські правила, які сформовані ще за часів боротьби з піратством, вони є зараз дуже потужним фактором, які би могли просто вгамувати усі біснуваті амбіції Російської Федерації. Це цікава ситуація, будемо спостерігати за її розвитком. Я думаю, що тут ми можемо відчувати себе в певній безпеці, тому що поки що йде все так, як корисно Україні і корисно цивілізованому світу. І світ дедалі вчиться краще приймати рішення на свій захист. Так що я думаю, що Путіну тут свавільно ніхто не дасть можливості діяти. Побачимо, побачимо. Андрій, і на останок нашої розмови я запитаю вас, що ці 8 місяців показали? От як ви вважаєте? Я маю це на увазі для багато України. Багато чого. По-перше, вони показали, що в певному сенсі ми легковажно ставились до загрози. Я все ж таки залишаюсь прихильником, що ми недостатньо ефективно використовували 2,5 роки до нападу для того, щоб бути готовими до відсічі збройної агресії Російської Федерації. Наш рівень підготовки спонукав ворогу все ж таки планувати агресію, вважаючи, що українці просто недооцінюють рівень загрози, а отже є легкою здобиччю. Я вважаю, що ми заплатили високу ціну за таку легковірність, легкодухність, але тепер насамперед ми доводимо самим собі, що попри абсолютно жорстоку ціну, ми готові боротись за наше майбутнє. Ми не впали у відчай. І оце усвідомлення випробувань
воно надзвичайно згуртувало українську націю. І хоча мені дуже не подобається, що відлік йде виключно від 22 лютого чи 22 року, слід не забувати, про що я завжди говорю, що війна йде з 14-го року. І врешті-решт ми маємо визнати, що Росія є саме тим екзистенційним ворогом, з яким нам, можливо, прийдеться жити ще найближчі десятиріччя. Тому що навіть вигнавши російські війська за межі української держави, ми точно не позбудемось агресивної риторики, агресивної поведінки нашого східного сусіду і мусимо будувати наше майбутнє з урахуванням небезпеки, яка може повернутись з цього напрямку. І тому я дуже хотів би, щоб ця війна навчила нас перестати бути інфантильними, вірити, що нібито в цьому світі небезпека є гарантованою. Ніхто нікому нічого не гарантує. Ми бачимо, що наскільки є складним процес згуртування, щоб допомагали всі країни Заходу Україні, щоб українці допомагали один одному. Я думаю, що оце усвідомлення нашої місця і ролі саме в цей час допоможе нам пройти ці випробування і бути нацією переможця. Але саме головне, щоб ми зрозуміли, навіщо ми берегли наше майбутнє, щоб ми не дозволяли того, що зараз продовжує, на жаль, відбуватись. Мене непокоїть дуже сильно те, що ми боронимо нашу країну від зовнішнього ворога, але шкода, але програємо внутрішньому. Я бачу, як Павло Вовк, очільник ОАСКу, продовжує бути суддєю і приймати рішення іменем України, абсолютно корумповані рішення. Ми бачимо, як суддя Вищого касаційного суду Богдан Львов продовжує через цей же ОАСК відновлюватись на посаді, що знову виносити рішення ім'ям України. Тобто у нас є дуже багато питань, які ми в жодному разі не можемо дозволити собі толерувати. Ми маємо розуміти, що ми можемо виграти війну, але програти країну, якщо всередині країни будуть знаходитись люди, які її вважають місцем для заробляння грошей, але не місцем для майбутнього своїх дітей, якщо ця країна не буде для них фактором або мірилом готовності віддати своє життя. Тобто перед нами дуже складні виклики, які ми маємо усвідомити і врешті-решт внести зміни в наше мислення. І саме тоді українська нація не тільки буде мотивувати і інші народи боротися за своє майбутнє, але й бути прикладом того, як нація може, згуртувавшись, кинути виклик дуже небезпечному ворогу і вийти переможцем. І саме головне, далі формувати своє майбутнє в тому вимірі, в якому хочемо ми, але не хтось інакший від нас, як, наприклад, цього хоче Кремль. Ось такими, сподіваюсь, позитивними моментами я закінчу оцінку того, що нам навчило і що дала ця війна, ну не тільки за останні 8 місяців, за 8 останніх років, бо останні 8 місяців були б неможливими без того, що ми робили останні 8 років. Себе так само це чесно визнавати. Андрій, я дуже дякую вам за розмову, дякую за ваші відверті та фахові відповіді. Звичайно, користуючись нагодою, запрошую вас до нас на ефіри ще. Друзі, я також дякую за увагу і вам. Підписуйтесь на YouTube-канал Політека, залишайте свої коментарі. Всього вам самого найкращого і до нових зустрічей.